От так ми вчора попали під обстріл. Проте міни прилетіли буквально. Пошкодили колеса, ви самі бачите. Осколками повністю все. Колеса капець. Підняло стекло. Машина вся в осколках. Броня нормальна. Друге колесо також пошкоджене. Ось тут, бачите, хтось повністю по осколками пошило по місцях. Повибивало стекла. Все від осколками. Купили цю машину. Ну, відділилися малесеньким переляком, якби хлопці всі живі-здорові.